Вітаю, друзі. Ну що, журналісти кажуть про те, що Єрмак зберігає вплив на кадрові рішення, на контроль над більшістю призначенців в Офіс президента і впливає на всі внутрішні процеси. Секрет Полішинеля. Я про це кажу вже декілька місяців. Більше того, з доказами. Найкращий доказ – це те, що жодна людина, яка має відношення до Єрмака, не звільнена. Жодна людина, яка призначена Єрмака на напрямки, які або фінансові, або ресурсові має складові, не змінена. І навіть ці заступники залишилися, бо вони потрібні Єрмаку для того, щоб керувати країною далі. Журналісти пишуть, одне смс від президента і слухавку на Єрмака брати не будуть. Як це так? Зеленський особисто приймає кожен день смс-ки від Єрмака, і про це мені повідомляло декілька злих язиків з Банкової, і пересилає ці повідомлення з поміткою «негайно». Все, що надсилає Зеленському Єрмак, виконується миттєво. Раніше Єрмак повинен був сам особисто надсилати всім, зараз всі знають, він надсилає своїм смотрячим, а ті далі повинні відчитатися йому, що зроблено, що ні. І всі залишилися на місці. Свириденко, пам'ятаєте, вона заблокувала Єрмака, вони постійно спілкуються, більше того, вона йому звітує і рішення приймає на підставі його непорад, наказів. Це для розуміння. Олексій Кулеба, ну тут це зрозуміло, зв'язківець з Семеном Кривоносом. Вони дуже близькі, очільником НАБУ, і, до речі, це пояснює, чому і досі Єрмак не отримав нічого від НАБУ. Про це трохи згодом за декілька хвилин. Кіпер на місці, очільник ГУР, креатура Єрмака, але так було і раніше. Кастинг на керівника служби зовнішньої розвідки так само. На всіх місцях перший заступник голови СБУ теж Єрмак. І це нікого не дивує. Залишилися на місцях всі. Власюк, Бевс. Бевс, до речі, залишається і в переговорній групі, бо повинен Єрмак чітко розуміти, хто про що там говорить, хто яку позицію відстоює, і йому звітують. Тому, коли мені хтось розповідає, Єрмака прибрали, ну що, прибрали зі світла, завели в тінь, звідки він і керує. Більше того, коли вважали, що якщо Єрмака звільнити, то все виправиться, ні. Єрмак має вплив на Зеленського. Вони і живуть поряд і спілкуються. Нещодавно, коли Зеленський був на зустрічі в Європі, він дуже швидко виходив, телефонував, забуваючи, що поряд є люди, які розуміють російську мову. Я не обмовився. Російську мову, і він телефонував якомусь Андрію. Скажу, ні, не так, Андрію. І от коли мені про це розповідали європейські джерела і кажуть, ми припускаємо, що це саме Єрмак, бо, скоріш за все, іншим Андрієм би він не телефонував і так би постійно не бігав, не спілкувався. Те, що вони постійно переписуються, комунікують, те, що Єрмак впливає на рішення Зеленського, але без рішень Зеленського нічого не приймається, це теж правда. Тож Зеленський несе відповідальність за все, що робить Єрмак. Але дуже смішно, що концентрація впливу, яка зараз є у Єрмака, дехто вважає її тимчасовою. Повірте, нічого не буває більш постійного, ніж те, що називають тимчасове. У нас завжди виконуючи обов'язки, і далі він постійно знаходиться. Більше того, коли Кирило Буданов прийшов на посаду, йому не дали нікого змінити. Всі залишилися ті ж самі. Навіть те, що він спирається зараз на пану Мудру, яка є креатурою Єрмака, нічого не змінює. Буданов вважає, що вони грають в дуеті, а реально його грає Єрмак. І дуже сміливо і активно. Але питання не в цьому. Питання в тому, що а чому Єрмак і досі не отримав підозри від НАБУ і САП? І тут важливо процитувати керівника САП, який, коментуючи можливість оголошення підозри колишньому голові Офісу президента Андрію Єрмаку, заявив, що САП не анонсує такі процесуальні рішення, оскільки це порушує презумпцію невинуватості. Більше того, він, відповідаючи на питання журналістів щодо можливої взагалі підозри, сказав, що позиція обвинувачення має бути максимально обґрунтованою і підкріплена якомога більшою кількістю доказів. Тільки одне запитання. А чому так тільки по відношенню до Єрмака?
а до інших не треба. Може, не треба розповідати казки, бо коли, за словами голови САП, підхід відомства ґрунтується на реальних доказах і правових підставах, а не на суспільних очікуваннях, то в мене запитання, це тільки по Єрмаку чи і по всіх? Ну, наприклад, коли у суді ВАКС, Вищого антикорупційного суду, предобшуки знаходять гроші, десятки тисяч доларів, на яких стоїть хабар, і це помітно, то що треба для того, щоб оголосили ці судді підозру? Майже нічого, окрім рішення керівництва САП. Але не оголошують, і, до речі, ця суддя активно приймає ті рішення, які потрібні. До речі, а чому вона не може прийняти те рішення по Єрмаку? Не потрібно чи як? Окрема історія, коли представники НАБУ і САП скаржаться, що є декілька моментів, які заважають вручити оту підозру. Перше, це те, що Державна служба фінансового моніторингу на чолі з Філіпом Проніним, якого призначав і звільняв президент по команді Єрмака, зразу. Всі знають, що це людина Єрмака. Не пішла на співпрацю і не розкрила рух коштів, пов'язаний з фігурантами. В мене одне запитання. А хто заважає спочатку вимагати надання цієї інформації, а потім, коли це не отримання, надати пану Філіпу Проніну звинувачення в тому, що він є частиною організованого злочинного групування разом з Єрмаком. Бо саме тому він і не надає ці дані. Якщо це звинувачення або ця підозра не дається, то в цьому хтось зацікавлений. Бо про це мені пояснили в Генпрокуратурі, які з зацікавленістю слідкують, як це не відбувається. І кажуть, в них є механізм. Вони можуть його звинуватити, або він дає цю інформацію, або він дійсно її приховує як частина злочинного організованого угруповання. Але це не робиться. Далі НАБУ і САП вимагає власну експертну установу. Хочу одразу сказати, така експертна установа є у поліції, у СБУ, навіть ДБР хоче таку експертну установу. Чому? Ну тому що не треба тоді докази збирати. Ти просто даєш своїй експертній установі команду, мені треба такий висновок, і тобі його дають. Без доказів, а потім дивуєшся, а що ж тобі в суді все розвалилося? Так може треба інше вимагати, щоб з'явилася одна експертна установа в Україні, щоб не у СБУ була своя експертна установа, яка намалює те, що хоче СБУ, не у Нацпола була своя, те, що намалюють в МВС, і не ДБР обіцяти в перспективі цю експертизу. Щоб ви розуміли, вони можуть тоді малювати собі те, що хочуть, навіть без доказів. Експертиза є, все, рішення є. Ні, зробіть окремо, незалежно, передайте її в Мін'юст. І головне, дайте можливість працювати ще і приватній експертизі. Бо тоді ви виходите з цієї монополії і малювати вже не вийде. Бо завжди можна буде офіційно зробити експертизу в приватній структурі, і вона покаже. Хтось намалював щось під замовлення, чи дійсно це відповідає реальності. Але ж ні, і там є ще одна історія, що посадовці, які, це скаржаться антикорупціонери, посадовці пов'язані з фігурантами справ, тиснуть на слідство, а не сприяють йому. Що ви хочете, щоб злочинці вам допомагали? Це наївність чи дурість? Останнє, що я хочу сказати, це те, що зараз відбувається, це намагання перекласти зі здорової голови на хвору. А так не треба. Вибачте, з хворої на здорову. Бо це так не треба. Це ситуація геть інша. З Проніним що робити? Я пояснив. З експертизою теж питань немає вже, всі зрозуміли. А от те, що сьогодні НАБУ і САП фактично не дуже активні в просуванні цієї теми, ми бачимо. Чому? Тут я не знаю. Запитання до них. А от запитання до президента, який погодився приховати Єрмака, але не хоче від нього взагалі, скажімо, під його впливу позбутися, тут є одне маленьке питання. А що ж їх пов'язує так сильно? Які історії, які схеми? І який бекграунд, що президент не може позбутися. Дуже цікаво. Час на це відповість. Єдине що, головне, щоб коли влада зміниться і будуть відповіді, щоб не так прийшлося, що будемо шукати їх по всьому світі. Разом з тими, хто сьогодні не вручає підозру і кого дуже
сильно влаштовує все, що відбувається. Тому, коли вам розповідають про те, що Єрмак не отримує підозри по якихось дивних причинах, а подумайте, чому інші отримали при таких самих умовах. Дивно співбіг обставин. Робіть висновки. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайки, дякую, що прокоментували. І, до речі, коли наступним разом Володимир Олександрович буде телефонувати Андрію, хай хоч переходить на українську. Це не завадить. Па-па.